Всім доброго вечора. Мене звати Олена Вінсент. Я менеджерка напряму підвищення участі в громадській організації Вікімедіа України. Якщо в нас все вийде добре, і ми будемо працювати в освітній програмі, то переважно ви будете працювати зі мною. От. Сьогодні ми поговоримо про університети та Вікіпедія, нові можливості та практичний досвід. Зараз я ще доєднаю людей. Наш сьогоднішній план зустрічі. Ми почнемо з короткого знайомства. На жаль, ми прямо представитись не зможемо, але все одно познайомимось. Потім я розкажу основні питання про Вікіпедію. А тут я бачила по реєстрації є кілька досвідчених вікіпедістів та вікіпедісток. Я вас дуже прошу потерпіти 10 хвилин основні питання про Вікіпедію, бо для інших це можливо буде цікаво, і одразу ви отримаєте відповідь на багато ваших питань стосовно Вікіпедії. Наприклад, чи можна довіряти Вікіпедії, чи не можна довіряти Вікіпедії. А потім поговоримо, що таке освітня програма Вікіпедії, саме про саму освітню програму та про громадську організацію Вікімедіа Україна, тобто хто ми такі і чим ми можемо вам допомогти. І також ми потім поговоримо про практичний досвід використання Вікіпедії у вишах. Наші викладачі та викладачки, які вже використовують Вікіпедію в роботі, розкажуть вам, як вони це роблять, і що їм подобається, що їм не подобається з цього. Давайте познайомимось. Я дуже прошу, що ті, хто вже редагує Вікіпедію, будь ласка, в своїх реакціях поставте сердечко, а ті, хто не редагує, але все одно користується Вікіпедією, читає і так далі, поставте, будь ласка, лайк. Я зараз припиню трансляцію трошки, щоб ми могли побачити, скільки в нас людей, хто користується, хто. Та, бачу, бачу, сердечки, бачу, чудово. Чудово. Так, дуже дякую за ваші реакції. Я бачу, що тут є люди, які вже знайомі з Вікіпедією. Це чудово. Повертаємось назад. Ну і взагалі давайте поговоримо, що таке Вікіпедія. Хтось вже редагував, хтось тільки користується, читає для себе, хтось користується в роботі. По-перше, Вікіпедія – це найбільша енциклопедія в історії людства. Це перший випадок в історії, коли в нас є доступ до буквально всіх вільних знань по будь-якій, по різній тематиці. Він безкоштовний, і будь-яка людина в будь-якій точці світу, ну, крім тих кількох країн, де немає доступу, може зайти в Вікіпедію і просто одразу отримати інформацію, відповідь не на будь-яке, а на дуже-дуже багато своїх запитань. Також Вікіпедія – один з найпопулярніших ресурсів у світі. Тут мені не треба вам щось додатково розповідати, тому що ви знаєте, коли ви щось шукаєте в Гуглі, вам одразу видає один з перших ресурсів – це посилання на Вікіпедію. Вікіпедія – це дуже цікаве, це колективний волонтерський проєкт. Це теж… Я не думаю, що є такий ще випадок в історії, коли стільки людей були об'єднані одною метою, щоб зробити такий величезний волонтерський проєкт, який поширений по всьому світу. А український розділ Вікіпедії, він дуже великий, і він має більше 1 мільйона статей. Кожного місяця долучається приблизно, плюс-мінус в різних місяцях, 3400 людей, які зробили якийсь внесок от за цей місяць. І також кілька сотень людей редагують регулярно, тобто вони заходять не кожен день, а та хтось кожен день, хтось 2, 3, 4 рази на тиждень заходять і постійно щось редагують. Хто створює Вікіпедію? А Вікіпедію створюють волонтери та волонтерки. У Вікіпедії немає оплачених редакторів, тобто немає ніякого офісу, де сидять люди і пишуть Вікіпедію. В Вікіпедії пишуть тільки волонтери та волонтерки. Тому, коли кажуть, що є якісь прогалини, якісь теми недостатньо представлені, якісь більше представлені, це тому, що у волонтерів і волонтерок більше інтересу до тих тем і менше до тих. Ніхто не може змусити людей писати всі статті підряд, тому що це саме волонтерська робота. І це часто не тільки робота, це у дуже багатьох людей це хобі, це захоплення, на яке витрачається просто вільний час, щоб передагувати Вікіпедію і взяти участь. Вікіпедію редагують аматори та аматорки.
Тобто є експерти та експертки в своїй галузі, які, звісно, долучаються, пишуть статті, але переважно Вікіпедію редагують аматори та аматорки. І Вікіпедію можуть редагувати всі. Люба людина може зареєструватись і навіть не зареєструватись і вже починати редагувати Вікіпедію. І якщо все так просто редагувати, тоді виникає питання, а чи можна взагалі довіряти Вікіпедії? І тут головне, що Вікіпедія дуже корисна як загальне джерело, як відправна точка, від якої можна шукати більш глибокі джерела. Наприклад, вам є цікава якась тема? Ви заходите на цю статтю у Вікіпедії, можливо, переходите ще на більш такі детальні статті, і там ви бачите, наприклад, список джерел. І за цим списком джерел ви можете вже перейти і по цих джерелах робити своє, наприклад, наукове дослідження чи якусь роботу. Тобто сенс не в тому, щоб переписати з Вікіпедії, а щоб перейти на ці джерела і вже по ним робити, по ним шукати. Редагувати Вікіпедію, звісно, можуть усі, але є набір інструментів, і також є спільнота патрульних волонтерів та волонтерок, які не дають появлятися у Вікіпедії спаму, не дають з'являтися якоїсь інформації, які точно там не має бути. Плюс всі статті патрулюються і вичитуються. І тут важливо, що чим більше людей долучається, чим більше людей пишуть статті, тим більше ймовірність, що помилка буде побаченою і виправленою одразу. А на рівні індивідуальних статей треба ставитись критично. Не можна безроздільно довіряти, звісно. Вікіпедія надійна, але коли ви читаєте конкретну статтю, ви маєте знати, що цю конкретну статтю писала конкретна людина. Це людський фактор. Людина її писала, тому вам треба теж дивитись на. Так, треба теж дивитись, ви майже всі науковці. І рецензовані наукові статті, вони, звісно, це більш якісне джерело і більш точне, ніж статті у Вікіпедії. Вікіпедія це наша переважно відправна точка, з якої ми починаємо своє дослідження, де ми шукаємо джерела, де ми шукаємо якісь споріднені теми і так далі. Звісно, наукові праці будуть більш точними саме по вашій конкретній такої вузькій тематиці. Сила Вікіпедії саме у сукупності знань, у тому, що ви можете отримати всі ці знання одразу. Вам не треба йти в бібліотеку, не треба передивитися 50-60 джерел, щоб щось побачити. Ви можете таку коротку витримку взяти з Вікіпедії, побачити там, і вже потім розуміти, в яку сторону вам рухатись і як вам шукати далі. Правила Вікіпедії та вимоги до статей. Звісно, у такої великої енциклопедії мають бути свої правила і мають бути вимоги до статей, бо не можна просто зайти у Вікіпедію, написати будь-що, і це буде затверджено. Ні. Є певні правила. По-перше, це енциклопедічність. Головне, що Вікіпедія це енциклопедія, і там мають міститись ті статті, які б ви хотіли, щоб вони містились в паперовій енциклопедії. Друге, це значущість. Дуже часто є бажання написати про, наприклад, сільську школу, чи якесь таке щось таке маленьке, що дуже важливо для вас, але у масштабі Вікіпедії воно може бути не таким значним. Тому критерій значущості він дуже важливий, щоб ця інформація була цікава не тільки дуже-дуже вузькому колу читачів, а взагалі, щоб вона була цікава більшій кількості читачів. Тому завжди є правило значущості. А також джерела. Всі статті Вікіпедії посилаються на джерела. Це дуже важливо. Все, що є в Вікіпедії, має бути підтверджено джерелами. Я трошки пізніше ще про це скажу. Нейтральна точка зору. Тобто ви не маєте притримуватися якихось своїх міркувань і казати, я вважаю так чи на мою думку. Ні, це нейтральна точка зору. Ви просто як в енциклопедії висвітлюєте певну подію, певні обставини, якщо це щось стосується історії, це може бути важко. Для цього треба буде передивитись багато джерел, але у Вікіпедії саме має бути нейтральна точка зору. А наступне – це енциклопедичний стиль. Всі статті Вікіпедії мають бути написані саме в енциклопедичному стилі. Це не блог, це не якась особиста розмова, це саме енциклопедичний стиль, тому що Вікіпедія – це енциклопедія. І перевіреність. Це якраз відноситься і до джерел, тобто якщо будь-яка людина захоче перевірити інформацію в цій статті, вона має мати можливість це зробити.
Тобто вона може відкрити ту книжку, на яку посилається статтю, чи той сайт, на який посилається стаття, і вона має перевірити, що інформація в статті відповідає цим джерелам. Тому джерела і перевіреність – це найважливіше для статей Вікіпедії, що вони всі мають посилатись на джерела. І неприпустимість оригінальних досліджень. Дуже важлива. Якщо ви зробили якесь дуже цікаве дослідження в своїй галузі, його не можна одразу публікувати в Вікіпедії. Вікіпедія посилається тільки на ті джерела, які вже опубліковані. Тобто ви маєте спочатку опублікувати це в якомусь іншому джерелі, в якомусь в книгі чи в. Давайте. Так, питання. Та можете, якщо по джерелам, можете одразу питання задавати. Так, от, то це я перепрошую, хотів уточнити. Скажіть, будь ласка, мені траплялося бачити, що певна кількість наукових видань, працюючи взагалі на платформі Вікіпедія і друкують оригінальні дослідження саме на цій платформі, і вони ж якраз підкреслюють цим свою особливість. Я перепрошую, це, мабуть, я забіг наперед чи щось не те. Перепрошую. Я конкретніше, я знайду лінк, я покажу, я перешлю. Чекайте, а можна запитання по ходу, так? Тобто, якщо провели експериментальне дослідження, контрольна група, експериментальна група, взяли математичні обрахунки, то спочатку в наукометричному виданні опублікувати, а тоді, так? Так, 100%. Воно має бути опубліковано десь в іншому виданні, і коли ви пишете це в статтю в Вікіпедії, ви маєте дати посилання на саме це видання. Та, Антон? Так, дякую. Я хотів би, мабуть, коротенько відповісти на питання пана Олександра стосовно того, що деякі університети, скажімо, можуть мати свої платформи, які схожі до Вікіпедії. Тут я хотів би наголосити, що Вікіпедія працює на технології, яка називається Вікі, і це відкрита технологія. На цьому рушії будь-хто може створити власний сайт. Тобто, теоретично, будь-який університет може створити власну таку умовну Вікіпедію. Власний вікісайт і там публікувати свої ресурси. Це не буде Вікіпедією, це буде просто окремим сайтом, який працює на тій же технології, що і Вікіпедія. Але Вікіпедія це власне окремий ресурс, який має свої визначені правила, і там публікувати повні версії наукових досліджень не можна. Можна публікувати якусь енциклопедичну інформацію, яка підтверджується посиланнями на наукове дослідження. Дякую. Дуже дякую. Дякую дуже. Якщо у вас буде посилання саме на те питання, саме на ту статтю, про яку ви хотіли поговорити, можете скинути в чат, і ми потім в кінці можемо подивитись. Так, ми більш-менш поговорили про що таке Вікіпедія. Якщо у вас ще будуть питання, ви потім їх можете задавати, можете писати мені, і я ще потім, коли буду відсилати вам листа, я скину ще відео про Вікіпедію, в яких ви теж можете подивитись відповіді на питання, які будуть вам цікаві. Зараз ми поговоримо, що таке освітня програма Вікіпедії і як вона може допомагати вам у вашій роботі. По-перше, що взагалі таке освітня програма? Це міжнародна програма, в межах якої студенти та студентки під керівництвом викладачів, викладачок, учителів використовують Вікіпедію в навчальному процесі. Тобто це не значить, що вони переписують статті з Вікіпедії в свої роботи. Ні. Вони можуть читати Вікіпедію, вони можуть редагувати Вікіпедію, вони можуть писати нові статті, ілюструвати статті, шукати помилки в статтях. Тобто це дуже велика кількість робіт, які можна робити. Не тільки, мова не тільки про те, щоб прочитати чи переписати щось з Вікіпедії, прийти з цим на заняття. Зовсім не про це. А важливим принципом є активний підход до роботи з Вікіпедією та Вікіпроектами. Тобто не читання, не просто тільки читання, а якщо читання, то навіть за допомогою читання можна перейти до різних розділів, подивитися, як працюють ці роздели. А можна поліпшити статті, можна перекласти статті, можна зробити багато різних видів робіт. Зараз ми теж про це поговоримо. Освітня програма реалізується в дуже-дуже багатьох країнах, і, зокрема, вона реалізується в Україні вже багато років. А в чому взагалі перевага освітньої програми для викладачів та викладачок університетів? По-перше, це зручність, тому що Вікіпедія підтримує різні формати даних.
По-друге, це надійність. Ви постійно маєте доступ до вмісту. А тут ваш студент чи студентка не може сказати, що вона щось забула, не туди зайшла, і так далі. Тому що ви постійно заходячи на ту сторінку, яку редагує ваш студент чи студентка, ви постійно бачите вміст, бачите її редагування, коли вона це зробила, які редагування вона зробила, і так далі. А доброчесність, захист від плагіату, тобто в Вікіпедії не можна просто переписати статтю. Тому все, що пишеться в Вікіпедії, вже ви можете бути впевнені, що ваші студенти та студентки не просто це скопіювали, як в рефераті, і зробили. Багатомовність – це можливість аналізувати інформацію у різних мовних розділах. Тобто, не тільки не тільки україномовні джерела, не тільки україномовні статті. Якщо ви викладаєте, наприклад, іноземну філологію, ви теж можете використовувати Вікіпедію у своїй роботі. Для студенток та студентів це розвиток критичного мислення та навичок медіаграмотності. Це, напевно, по-перше, саме перше, тому що працюючи з Вікіпедією, ваші студенти та студентки вони навчаться, по-перше, дивитись на джерела, бачити джерела. І аналізувати те, що вони читають. І після того, коли вони вже будуть дивитись на інші сайти, вони вже будуть одразу думати, так, а де джерела, а де я можу перевірити цю інформацію? Це навчання енциклопедичного стилю письма. У багатьох студентів та студенток є така проблема, що вони ще не навчились писати саме у науковому енциклопедичному стилі, і в Вікіпедії вони якраз можуть цьому навчитись. Це навички спільної роботи над статтями. Над однією статтею може одразу працювати кілька людей, і це теж такий засіб волонтерства і роботи над статтями. Досвід волонтерства та відчуття користі від своєї праці дасть для суспільства. Коли студента чи студентка написали статтю, вони одразу можуть сказати: я соавтор чи соавторка Вікіпедії, я написав там статтю. Це дуже важливо для людей просто сказати, що я залучен до такої дуже важливої роботи. Ще декілька переваг. По-перше, це відомість. Результат того, що ваш студент чи студентка написали у Вікіпедії, буде опублікований одразу, і всі його можуть бачити одразу. Критичне ставлення до інформації загалом і до джерел, зокрема. І коли ваші студенти та студентки почнуть працювати з Вікіпедією, в них буде дуже-дуже багато питань, яке джерела є достовірними, які недостовірними, як це визначити. І це насправді допоможе не тільки у роботі з Вікіпедією, а взагалі у житті, саме визначати достовірні, недостовірні джерела і взагалі достовірну чи недостовірну інформацію, особливо у наш час, це просто супер актуально. Легкість редагування. Не треба нічого особливого. Людина має, ну, якщо ви будете це моніторити, то ваш студент чи студентка має зареєструватись у Вікіпедії. І все. І будь-де з ноутбука, з планшета, з телефона, він чи вона зможуть зайти та редагувати Вікіпедію. І навіть коли є поганий інтернет-зв'язок або немає зв'язка, є засоби офлайн. Можна заходити у Вікіпедію офлайн, в нас вже є записані відеоінструкції і текстові інструкції, як користуватися Вікіпедією офлайн, тому якщо комусь буде треба, будь ласочка. Простота внесення виправлень та коментування. Ви одразу бачите, хто писав. У Вікіпедії, якщо ви вже колись пробували, там можна побачити одразу і порівняти кілька версій, тобто статті. Тобто ви одразу бачите, хто цю статтю редагував, в який час редагував, що конкретно він вписав чи вона, і порівняти з попередніми, з наступними. Тобто ви не переплутаєте, який з ваших студентів та студенток це написав. Тому це дуже легко, і тут не можна вже сказати, що я цього не писав чи не писала, чи я забув, ні, так не проходить. Все зберігається, історія всіх сторінок зберігається, тому ви можете бути впевнені, що це саме він чи вона писала. Це якраз це є просто там моніторингу зміну статей, тому що ви переходите і ви одразу бачите самі редагування. І додаткові стимули у вигляді сертифікатів про участь у програмі. А для ваших студентів та студенток ми можемо підготувати сертифікати про участь у освітній програмі і також. А ми можемо надати для них сувеніри. Я про це ще трошки пізніше розкажу. Як взагалі можна впровадити у навчальний процес у вищих навчальних закладах, зокрема, Вікіпедію?
Тут є кілька варіантів. По-перше, можна створити окремі курси з редагування Вікіпедії чи сестринських вікіпроєктів з фокусом на розвиток необхідних навичок. В нас же є викладачі та викладачки, які так робили, і вони теж розкажуть вам, як це робиться. А другий варіант – це найбільш поширений – це інтегрувати Вікіпедію саме у ваш освітній процес. Це допоможе вам урізноманітнити завдання, і вам не треба буде давати такі просто напишіть реферат. От у нас дуже багато викладачів та викладачів кажуть, замість того, щоб писати реферат, напишіть статтю у Вікіпедію. І людина, коли вона буде шукати цю інформацію, коли вона буде переказувати цю інформацію, щоб написати у Вікіпедію, їй доведеться переглянути набагато більше джерел, ніж вона просто скопіювала реферат і здала, розпечатала папірці і здала вам. Тому саме от якраз написання статей у Вікіпедії чи редагування статей замість створення рефератів – це дуже актуально і може вам дуже допомогти. І також ще може вам допомогти переклад статей. Якщо ви маєте якийсь філологічний напрям, наприклад, коли я навчалась в магістратурі, у нас теж такі були завдання – перекладати статті на українську мову з інших джерел, а вже викладач ділової української мови, вона в нас дивилася, як ми переклали. Також можна проводити додаткові активності, тренінги з редагування з запрошеними спікерами, участь у вікімарафоні до дня народження Вікіпедії, участь у тематичних конкурсах. У Вікіпедії постійно проходять тематичні тижні, тематичні конкурси. У нас немає жодного місяця, коли б в нас не було якогось конкурсу. І ваші студенти та студентки також можуть долучатись на рівні з іншими, отримувати сертифікати про участь, отримувати сувеніри і отримувати призи, ну, в залежності від того, до якого конкурсу саме вони долучались. А створювати вікі-клуб чи вікі-гурток на базі свого університету для обміну досвідом. А багатьом студентам та студенткам це буде цікаво. Це, звісно, не для 30 людей, а можливо, ви знайдете 10 студентів та студенток, які захочуть організувати такий вікі-гурток. І вони зможуть зустрічатись офлайн чи офлайн і обговорювати саме статті, які вони редагували, якісь складності, які у них виникали, або, можливо, щось цікаве, що вони хочуть передагувати разом на наступний місяць і так далі. А ви то робіть зі студентами та студентками, які можна робити з Вікіпедією. Це не прочитання Вікіпедії і копіювання це в реферати. Це дуже багато, тут просто кілька прикладів, але взагалі таких видів робот дуже багато. По-перше, це написання статей до україномовного розділу Вікіпедії, тобто створення нових статей. Це може бути створення статей в рамках того предмету, який ви викладаєте, чи в рамках роботи вашого вишу, чи в рамках якогось конкурсу. Вичитувати тексти в україномовному розділі Вікіпедії та виправляти помилки. Для філологів, філологінь це може бути дуже цікаво. Перекладати статті з інших мовних розділів. У нас є навіть окремі конкурси, коли ми перекладаємо, наприклад, статті про Україну іншими мовами країни Європи. І також є багато конкурсів, в яких треба перекласти, наприклад, з англійською, чи з польською, чи з німецькою статті до україномовного розділу Вікіпедії. І ви також можете це робити зі своїми студентами та студентками. А виконання завдань з текстами і ілюстраціями в україномовному розділі. Практика з роботи з наповненням вікісловника. Треба ще сказати, що у Вікіпедії є сестринські вікіпроєкти, і їх багато. От, наприклад, є вікісловник. Філологам це, можливо, може бути дуже цікаво саме про наповнення вікісловника. Якщо треба буде про вікісловник, у нас теж вже є записаний вебінар, я можу вам надіслати, якщо напишете мені, я вам надішлю. Фотографування об'єктів в населених пунктах України. У нас є два великі фотоконкурси, і дуже багато людей туди долучаються, і це може бути цікаво історикам, археологам, культурологам. Саме фотографування об'єктів, в якому вони стані зараз, як вони виглядали раніше, і потім цими фотографіями саме ілюструвати статті у Вікіпедії. Доповнення вікіцитат. Вікіцитати – це теж сестринський проєкт, теж наш є запис, якщо треба, я надішлю. Це цитати відомих осіб, і це може... А в нас дуже часто шкільні вчителі використовують саме вікіцитати, але студентам та студенткам-філологам це теж може бути цікаво саме працювати з вікіцитатами. Наповнення вікіджерел текстами з офіційних видань та документів. Якщо треба, вам буде вебінар по авторському праву, вже є, по вікіджерелах вже є. І одразу скажу, по вікімандрах теж вже є вебінар. Все є на нашому ютубі, або можете написати, і я вам поручку, що вам буде цікаво, якраз надішлю. Наповнення вікімандрів. Вікімандри – це дуже цікавий проект. Це відкритий путівник,
Його особливість в тому, що він пишеться не такою енциклопедичною мовою, як саме Вікіпедія, і там не те, що про особистий досвід, але там можна набагато ширше розкривати статті, ніж у Вікіпедії. Тому Вікімандри саме для туристичних спеціальностей та географічних вони можуть бути просто незамінними. І там наразі досить мало статей українською мовою, тому там ще дуже-дуже багато роботи. І якщо ви викладаєте саме ці спеціальності, вам, можливо, Вікімандри буде дуже цікаво ними користуватись. І для студентів IT спеціальності розробка ботів та для автоматичного наповнення, для поліпшення, для категорізації і так далі. Так, міжнародна спільнота. Освітня програма Вікіпедії, вона є не тільки в Україні, вона є дуже в багатьох країнах. Наприклад, 800 університетів в Сполучених Штатах та Канаді мають освітню програму. Польща має, другий слайд ви бачите, Польща має освітню програму Вікіпедії, Індія має дуже потужну освітню програму Вікіпедії. Взагалі, коли ви побачите на нашому освітньому порталі, можливо, хтось вже переходив, там якраз написано про міжнародний досвід. І дуже-дуже багато країн використовують різними засобами саме освітню програму. А тепер ми поговоримо, хто ми взагалі такі, і чим ГО Вікімедіа Україна може вам допомогти. По-перше, що таке Вікімедіа Україна? Це українська громадська організація, яка займається підтримкою та розвитком Вікіпедії, вікіпроєктів та взагалі вільних знань. Організація зареєстрована у 2009 році, в неї 70 членів та членкинь, дуже багато волонтерів та є працівники та підрядники. Вікімедія, громадська організація Вікімедія, не є синонімом Вікіпедії. Ми не є офіційним представництвом чи українським офісом, нема у Вікіпедії офісів. І ми не є підрозділом Міжнародного фонду Вікімедія, тобто ми є окремою організацією. І тому ми маємо дуже широкі можливості в підтримці українських організацій. І головне, ми не маємо контролю над вмістом Вікіпедії, ми не редагуємо статті. Тому, якщо ви побачили в статті щось не те, не пишіть нам, ви одразу редагуйте самі або пишіть патрульним. Тобто цим займаються патрульні у Вікіпедії, саме вони виправляють помилки, виправляють спам і так далі. Це не ми робимо. А що ж ми можемо робити? По-перше, в нас вже є освітній портал. Я надіслала вам в листі посилання, і в листі, який вам прийде після вебінару, теж буде на нього ще посилання. Тут ви можете перейти на головну сторінку, знайомство з Вікіпедією. А якщо ви хочете розповісти, наприклад, своїм колегам, що таке Вікіпедія, от ви відкриваєте розділ знайомства з Вікіпедією, і там одразу буде все, що ви хотіли знати про Вікіпедію. А є розділ для шкіл та закладів позашкільної освіти, бо у нас так склалося, що в нас дуже багато вчителів саме шкільної освіти займаються освітньою програмою. Для вищих навчальних закладів це ваш розділ, от туди ви переходите і одразу бачите, чим вам може допомогти Вікіпедія. Можливості, про них я зараз теж поговорю про можливості. І часті питань, які у вас можуть виникати саме про освітню програму Вікіпедію. Та успішні приклади втілення, які вас можуть чимось надихнути, ви можете перейти на ці сторінки, подивитись саме успішні приклади втілення та контакти. Але у вас в цій презентації теж все буде, я вам все скину разом з презентацією. По-перше, чим ми можемо вам допомогти, це тренінги та консультації. А якщо ви хочете для своїх студентів та студенток провести тренінг і взагалі розказати, що таке Вікіпедія, як працювати в Вікіпедії, чи якийсь окремий аспект, наприклад, Вікімандри, чи якусь іншу частину. Чи ви хочете провести такий тренінг спочатку не для студентів та студенток, а для своїх колег-викладачів та викладачок? Ви можете написати мені. Вебінар взагалі без проблем ми проведемо для вас. Якщо офлайн-заход, ми теж можемо, не у всіх, одразу скажу, не у всіх містах, але у багатьох містах ми можемо для вас знайти тренерів та тренерок, які прийдуть до вас у ВІЧ і проведуть вам тренінг або консультацію саме по Вікіпедії. Тому не соромтесь, коли вам буде цікаво, ви можете написати, і ми проведемо для ваших студентів, студенток такі заходи. В нас є вже багато записаного, яке можна передивитись, і ми можемо провести вживу, як тільки ви захочете. Підтримка ваших активностей сувенірами та сертифікатами. Що ми можемо зробити? Ми можемо надавати сертифікати про участь у освітній програмі вашим студентам та студенткам. Наприклад, ви їм дали завдання, замість написання реферату створити статтю на якусь тему. Вони створюють ці статті, ви перевіряєте їх,
І кажете нам, які студенти та студентки виконали його, щоб ми могли для них зробити сертифікати. І ми від громадської організації Вікімедія Україна, ми робимо для них сертифікати, надсилаємо вам або електронний варіант, або паперовий варіант, і ви їм роздаєте. І також, коли ви захочете провести тренінг для своїх студентів та студенток, ми для них можемо надати сувеніри, щоб їм було цікавіше. Або коли ви проводите якісь такі потужні заходи, де студенти та студентки роблять багато роботи. І ми можемо відзначити, наприклад, ті, хто на відміну одними сувенірами, ті, хто просто не зараховано іншими сувенірами і так далі. Тобто вам це нічого не коштує. Це громадська організація Вікімедія Україна, це ми відправляємо за свій рахунок. Ви розумієте, сертифікати ми робимо, сувеніри ми відправляємо, і нову пошту також за наш рахунок, щоб ви з цього приводу були спокійні. Конкурси статей та тематичні тижні. У Вікіпедії постійно проходять якісь заходи. Ну, я кажу, кожен місяць проходять якісь заходи, але зазвичай їх дуже-дуже багато і проходить паралельно. І ви можете обрати ту тему, яка цікава вам, вашим студентам та студенткам. Наприклад, це просто кілька прикладів: ілюстрування статей про науку, перевірка інформації, дезінформації. Вікігеп – це саме наповнення Вікіпедії статтями про жінок. Статтями є окремий конкурс статей про астрономію. Ван Ліп Ван Реф – це конкурс з додавання джерел. Ще кожен рік у нас в січні проходить Вікімарафон до дня народження української Вікіпедії. Ще в нас проходять, наприклад, якщо ваша тематика медична, у нас є на медичну тематику. Недавно проходив тиждень психічного здоров'я, теж можна було долучитись на тему психічного здоров'я. На тему фантастичної літератури, тобто дуже-дуже багато різних заходів, ви можете просто підписатись, слідкувати, і я потім скину посилання на наші соцмережі, і ви будете постійно бачити, які конкурси проходять, і, можливо, будете долучати самі або долучати ваших студентів та студенток. У конкурсах у нас зазвичай теж є сертифікати, теж є сувеніри, що ви можете отримати. Гранти та стипендії. Крім цього всього, ми надаємо стипендії для участі у зовнішніх тренінгах, навички яких можуть бути корисними для розвитку Вікіруху. Наприклад, ви вже давно редагуєте Вікіпедію, і ви хочете попасти на якийсь захід, де вам треба або компенсація проїзду, або щось таке, і ви нам пишете, і якщо це допомагає насправді Вікіруху, то ми вам це компенсуємо. Також у нас є така опція, як виділення грантів на покупку книжок чи інших матеріалів для наповнення Вікіпедії та сестринських Вікіпроєктів. У нас це досить популярна опція, у нас багато вікіпедістів її користуються, тому коли ви почнете писати Вікіпедію, ви теж можете цим користуватися. Підтримуємо Вікі-експедиції України для збору матеріалів. Наприклад, ви знаєте, що в якомусь селі десь далеко є якась цікава церква або цікава якась природна пам'ятка, і ви хочете її сфотографувати, про неї написати, зібрати якісь свідчення місцевих мешканців. Також ви можете подати грант на Вікі-експедицію і поїхати туди експедицію, і якраз все це пофотографувати для наповнення статей. Також ми надаємо стипендії для участі у міжнародних вікімедійних конференціях онлайн та офлайн. Організація Вікімедія міжнародна, вона постійно проводить якісь заходи по кілька разів на рік. І якщо ви почнете писати Вікіпедію, ви також можете долучатись до таких заходів. В минулому році в нас було в Белграді та Тбілісі. Цього року буде в Катовіці. І зараз я вам ще дам відповідь на часті питання. Найчастіше виникають питання, хто може долучитись до освітньої програми? Викладачі та викладачки, шкільні вчителі та вчительки і самі студенти та студентки. Скільки триває освітня програма? Освітня програма в нас безстрокова. Тобто ви можете долучитися до нього в будь-який момент, коли ви вирішили, що хочете долучитись, пишете на адресу, і ми вам допомагаємо. Які документи потрібні, щоб взяти участь у освітній програмі?
Хвилиночку. Нам ваші документи не потрібні. Якщо ви хочете меморандум про співпрацю, ми можемо підписати меморандум про співпрацю. Якщо не хочете, головне ваше бажання редагувати Вікіпедію. Тому ніяких офіційних документів нам від вас не потрібно. Чи є успішний кейс впровадження освітньої програми в Україні? Так, звісно, є. Зараз ви зараз про це почуєте від живих викладачів. А чи можна брати участь одразу у освітній програмі і в різних конкурсах і акцій від Вікімедіа Україна? Таке питання дуже часто виникає, коли ви бачите всі ці конкурси, акції, у вас у всьому хочеться взяти участь. Так, ви можете паралельно брати участь і в освітній програмі, і в різних акціях від Вікімедіа Україна. Як отримати консультацію? Ви пишете мені на пошту, і якщо ви хочете Zoom, то ми з вами можемо зустрітися в зручний час в Zoom. Можемо з вами поспілкуватись, підібрати щось, що допоможе саме вам, можливо, якийсь вебінар. Чи просто у вас залишиться ще якісь питання стосовно освітньої програми, також ми можемо поспілкуватися індивідуально в Zoom і все це проговорити. От. Якщо не хочете в Zoom, можемо просто письмово спілкуватись на пошті, чи в Телеграмі, чи як вам буде зручно. Так. Чи маєте ви зараз питання стосовно саме освітньої програми Вікіпедії? Щось дивне, ні в кого немає питань. Або я розповіла дуже добре, або дуже погано, ви мене лякаєте. Чи є питання ще, можливо, про освітню програму? Тут на екрані ви бачите мою електронну пошту. І також я вам все це надішлю. Надішлю вам на ту електронну адресу, з якою ви мені писали реєстрацію. І плюс надішлю ще важливу інформацію по цьому тренінгу. От, наші соцмережі і так далі. Коротше, ви отримаєте лист зі всім корисним, що було сьогодні, на свою електронну пошту. Так. Зараз я підняла. Я зараз попрошу, я припиняю свою частину, моя частина завершена, і зараз я попрошу Олексія розповісти про себе і розповісти про освітню програму. Доброго вечора усім. Мене звати Олексій, да? І я одразу з двох боків. Я з одного боку, з боку Вікіпедії і з боку Вікімедіа Україна. А з іншого боку, я з вашого університетського боку, да, бо я викладач, доцент Київського академічного університету, кафедра біомедицини та нейронаук. До того викладав в Національному медичному університеті. Тобто маю такий досить, ну, такий, я взагалі науковець. Викладання – це якби ще одна моя іпостась, але вже досить великий досвід. От буквально за півгодини до початку цієї зустрічі в мене закінчилася лекція, яку ми читаємо для переміщених студентів, для того, щоб якось додати їм в освіті в цей непростий час. Ну, а Вікіпедія прийшов, власне, бо мені хотілося розповісти про українських вчених, викладачів, які були репресовані чи виїхали з України в минулому столітті, були забуті. Ну, а потім якось сподобалося, да? І коли я викладав студентам-медикам, я побачив, що їм постійно задають ці реферати, жахливі реферати, примушують писати від руки, щоб вони ж, значить, не копіпастили з сайтів. А потім, значить, коли осінь приходить, то вікна погані були, і їх заклеювали, просто наривали цих листочків, такі стрічечки, і заклеювали. І студенти знали, куди їх реферати підуть. Тобто вони чітко знали, яка це корисна робота і потрібна всім. Тому я одразу сказав своїм студентам, що ніяких рефератів не буде, але якщо хтось хоче написати статтю у Вікіпедії, то ми разом сядемо її і напишемо. Звичайно, це вимагає від викладача якоїсь додаткової мотивації, якогось додаткового заряду. Ну, в мене ця мотивація була. І ми сідали, і ми писали з ними. Звичайно, одиниці студентів на таке погоджувалися, бо що таке написати реферат? Да, щось там написав,
нерозбірливим почерком. І так. А тут страшно, воно буде одразу висіти в відкритому доступі, і всі це будуть бачити соромно. І через якийсь час я припинив, да, цю практику, тобто статті тепер пишуть в мене, бо останній раз писали аспіранти вже, коли я викладав аспіранта, та аспіранти це вже такі якісь прокачані люди, які багато знають і здатні все-таки знайти літературу, обговорити зі мною і на основі неї щось спробувати написати. А останній час, що я робив зі своїми магістрами там і так далі, ми займалися рецензуванням. Да? Тобто для науковців це теж важлива частина нашої роботи, бо ми рецензуємо проекти інших людей, статті в наукових журналах. В кінці кінців рецензії треба писати на ті ж самі курсові і дипломні роботи. Тому студентам це теж корисно в плані власного наукового розвитку. Ну і ми намагалися брати статті з Вікіпедії, дивитися великі статті, звичайно, не коротенькі, а великі, шукати якісь помилки, недоліки, оцінювати джерела. І, в принципі, студентам це подобалося. Ми з ними це робили. Ну, зараз більше зайнятість, більш насичені курси, нема особливо часом цим займатися. Тому от вільний від роботи час я відповідаю у громадській організації Вікімедія Україна за оцю тему підвищення участі. Да, і за змоги, звичайно, готовий всім вам допомогти. Чи порадою, чи якимись навичками. Ну, в принципі, порада найперша одна, тобто завжди хочеться, коли, якщо ви занурені в цю тему, хочеться, о, ну давайте зараз студенти все напишуть. Студенти не хочуть цього робити. У них свої проблеми в житті. Комусь може це сподобатися. Вікіпедію може редагувати кожен, каже завжди наша організація і глобальний фонд Вікімедія, але насправді не всі мають до цього хист, не всі мають до цього інтерес. Його варто розвивати, але заставляти студентів це робити, примушувати якимось чином санкціями, да, ну це не гарно, це, скоріш за все, воно буде погано і для вас, і для студентів, і для нас, як міжнародного вікіруху. Здається, я все сказав. Що якісь запитання? Чи критика? Давайте. А, дуже дякую, Олексій. Чи є якісь питання? Немає. Тоді я попрошу зараз наших викладачів та викладачок розказати про ваш досвід. Андрій Гриценко, можете починати? Вам потрібна презентація? Та ні, я з голосу. Дякую. В принципі, хочу сказати, що дійсно головний принцип – це добровільність, перш за все бажання студентів, адже я згоден з колегою Олексієм, що перш за все студенти зараз з одного боку, в порівнянні, наприклад, з учнями, вони більш компетентні, перш за все, інформатично, звичайно, мають набагато більші такі базові, наукові, предметні навички опрацювання матеріалу. Ну, але найбільший такий важіль, який я бачав у них, це дві такі речі. Найбільший стимул – це природньо, звичайно, додаткове опрацювання тематики матеріалу з того курсу, з якого ми з ними працюємо. І дійсно, в порівнянні з якимись там формальними, я також не використовую рефератами або повідомленнями додатковими, чи навіть виступами на практично семінарських заняттях. Звичайно, при певній мотивації вони цікавляться саме долученням особливостей теми, яка їм цікава, до написання статей. Це перше. І друге, немалий фактор відіграє, це певна така змагальність методична або дидактична, точніше, це завжди цікавий момент, да? Змагальність – це участь у конкурсах, особливо, коли вони отримають призи. Тепер наведу певні приклади, на що хочу звернути увагу.
Перше, що мене здивувало, ще третій такий, але не постійний вектор, який сприяє зацікавленості до написання статей, це вікімарафон до дня народження Вікіпедії. Перш за все, перебуваючи на посаді завідувача кафедри історії Глухівського національного педагогічного університету, через безпекові такі певні аспекти. Ось я в цьому році побоювався проводити вікімарафон. Ось, тим більше, якби у нас дистанційне навчання офіційно визначене. Але мене приємно здивувало це те, що незадовго до того, як починалося традиційно наприкінці січня ці заходи, мене студенти, які в минулі роки брали участь у цьому, питають: Андрій Петрович, а що, ми не будемо в цьому році? І тому я пам'ятаю, тоді звернувся до Олени, до Антона, і ми вскочили в останній вагон, і фактично останніми, але мається на увазі не за значимістю, але за календарем, також долучилися до написання статей, і в принципі непогано вдалося. Тим більше, як завжди, це певні такі основу складають ті, хто вже минулий рік чи минулі роки брали участь, і новачки додаються, які цікавляться. Тому такий фактор. Якщо говорити дійсно про сам освітній процес, то хочу тут зазначити, що дійсно я розробив дисципліну, яка в мене називається мультимедійні технології в історичній освіті, і паралельно з викладанням методики викладання історії, ось я якби там таким серцевиною цього курсу, крім інших практичних, визначив саме написання статей. Ось, які відповідно передбачають якби перед цим теоретичну основу, підготовку з мого боку на лекційних заняттях, а потім обов'язково таке тренінгове заняття перед самим якби виконанням цих практичних. Тому тут, звичайно, це можливо такий певний, не побоюсь, крім суто академічного, доброчесного, методичного підходу, є, звичайно, і певний ресурс адміністративний, не побоюсь цього слова, але доволі гарна річ в цьому плані. І що хочу сказати про високу таку компетентність з написання статей. Навіть тих студентів, які по різним причинам, наприклад, не побули там чи не відвідали цей тренінг, то єдине, наприклад, мене здивувало питання, один такий студент каже: а як же мені все-таки опублікувати цю статтю? Вона от якось не так називається, як я її запланував. Кажу: така як? В якому питанні? Говорю: це ж от так, треба зробити. Він каже: ні, я зробив на своїй сторінці користувача. Єдине, що він не зрозумів, тобто він зрозумів сам принцип написання статті, підбору матеріалу, інші критерії, да, категорії, але зробив це чомусь саме так. Тому дивно такі бувають випадки. Наступний аспект, я хочу звернути увагу, що сам пам'ятаю, коли ще не було цього мене навчального якби курсу. Я стимулював, наприклад, там з курсів історії писати саме на цікаві з історії теми статті, підбираючи матеріал з посиланнями. І ось пам'ятаю, що одна студентка, коли вона прозвітувала про свою статтю, бо це можна дивитися відповідно на платформі, забув її назву зараз, можливо, Антон чи Олена, підкажіть. Гарно там так воно дійсно динаміку можна бачити. То відповідно, коли я переглянув її статтю, як зараз пам'ятаю, тема така доволі така затребувана: меценатська діяльність Івана Мазепи. Кажу: шановна, а як ти так зразу, шановна, так зразу написала статтю, оформила її, проілюструвала? Я ж вам про це не розповідав, як ілюструвати, принаймні. І вона, бачу, так загадково посміхається, дивиться, каже: ну да, ну це я, да, я це зробила. Розумію, що скоро буде залік, і це буде впливати так чи інакше на оцінку.
Але також ще величезний плюс Вікіпедії. Дійсно, що вона її створила. Я потім подивився в історії редагувань вже пізніше. Створила, започаткувала цю статтю, доредагувала, і потім її за наступну добу вікіпедисти більш досвідчені довели, ну, якщо так, до добротної, можна так сказати, статті, дійсно дооформили, проілюстрували, доповнили джерелами, не пам'ятаю, що там ще, але це також ще додатковий стимул саме початківцям сміливіше працювати над цим і таким чином редагувати. Ну і третій аспект, про який я говорив, це призи, це долученість у Русі завдяки певній такій моральній, матеріальній підтримці. Це немаловажно. Чому? Тому що я спостерігаю, ну, по-перше, з тих студентів, які насправді продовжують редагувати, ну, це так з кожного року десь до 3 плюс-мінус. Тобто відсоток доволі малий насправді, але отримання призів спочатку як новачків від громадської організації Вікімедіа України, потім, можливо, участі більш як таким, ну, якщо недосвідченим, то принаймні вмілим користувачам. Це дає можливість брати участь, як говорила Олена, у конкурсах, які дійсно або відповідно тижнях предметних, які дійсно йдуть практично постійно. Ось це стимулює і особливо зворотній зв'язок. Коли вони якби отримують якийсь бекграунд з боку, ну, я намагаюся якось підтримувати, чи вигляді призів громадської організації Вікімедія, це як саме свідчать студенти, їх ну, так, надихає і далі продовжувати. Ось, ну і також зустрічі, да, які от в минулому році раніше до коронавірусних обмежень та війни, зустрічі на вікітренінгах, також це такий сейшн, який стимулює брати участь у цьому Вікірусі. Тому, як кажуть, це можливо, це реально. Єдине, що я повторю, з чого почав, я, наприклад, відразу, чи не друге, що говорю студентам, мотивуючи їх написати, що це добровільно, і це якби ніхто не ставить мету, вас там стимулювати якось адміністративно. Хочете, пишіть. І наступне, дійсно, це так званий гнучкий волонтерство, звичайно, але гнучкий графік, тобто дуже стимулює, що можна таким чином досліджувати цікаві теми, які вивчаються в курсі якоїсь дисципліни або цікавлять самого студента. Ось, ну і в той час, коли є можливість чи є бажання. І це також гарний такий психологічний аспект долученості до вікімедійного руху. Я вже мовчу про те, що дійсно це ну, така долученість до важливих справ. Ось більшість, звичайно, читачів Вікіпедії не знають авторів статей, звичайно, але той, хто пише, може дійсно гордо говорити, що він долучений до написання найбільшої електронної енциклопедії. Ну і в цілому також ще є, хочу також звернути увагу, особливо науковців, дуже велике, я б сказав, було упередження до того, що довіряти Вікіпедії не можна. Так? Чому? Тому що вона, ну, не базується на наукових принципах, пишуть її, якщо не студенти, то учні. Профани. Ну і це є, звичайно, у нас і суспільство ж не ідеальне, правда? Ось. Але у більшості своїй, я що хочу сказати, вже мені це говорять студенти, і сам по собі, як доктор наук, як вчений, викладач, дійсно, воно стимулює оцей критерій, да? Написав твердження, речення, абзац, підтвердив ад, да? Авторитетним джерелом. Додай ще джерела, якісь посилання. І це дуже важлива річ, яка, ну, їм допомагає писати кваліфікаційні роботи. Ну а далі, хто стає аспірантами, то в будь-якому мірі допомагають писати дисертації доктора філософії. Тому ну, такий головний критерій, він не може бути думкою, що українська, принаймні, Вікіпедія
вона не є авторитетною чи не науковою, чи не ідеальною. Да? Тому тут я готовий спорити зараз, якщо будуть такі якісь упередження. Хоча дійсно деякі статті вони є не ідеальними, вони є неповними або, можливо, і, ну, скажімо так, застарілими, але це також ще один із принципів чи причин, шановні колеги, науковці, викладачі університетів, долучитися, виправити спочатку, можливо, речення, а потім абзац додати, да? А потім і статтю написати на ще один такий приємний критерій. Я от готував лекцію про якусь, ну, забув, чесно, про працю Михайла Грушевського і створив про неї статтю. І приємно бачити, що періодично вона, ну, якщо не в топах переглядів, да, то принаймні популярність на неї зростає. А це що означає? Майбутні вікіпедисти-студенти використовують її для, як джерело, да, як інформаційний ресурс для підготовки до лекцій там, чи до семінарських занять, чи, можливо, навіть пишучи якісь наукові роботи. Тому це також один з критерій, чому варто заходити в Вікіпедію і принаймні це розповідати своїм студентам як такий дороговказ, що це важливо. І саме головне приємно. Тому заохочую, стимулюю словами. Ну і Вікімедія, я думаю, підтримає і призами. Шановні колеги, дякую. Так, я вам дуже дякую. Чи, можливо, Мар'яна Сенків може зараз продовжити? Так, можу. Добрий вечір. У мене є декілька слайдів, і я спробую їх поширити. А, зараз має працювати, я надала права. Так. Видно вам, так? Дякую. Так, отже, мене звати Мар'яна Сеньків. Я працюю доценткою на кафедрі туризму Національного університету Львівського політехніка. Дуже дякую за можливість сьогодні, ну, нехай навіть коротко, але все ж таки розповісти вам про мій власний досвід запровадження освітньої програми Вікіпедії на моїй кафедрі. Так, трошечки проблеми з перемиканням слайдів. Зараз наступний слайд, сподіваюсь, видно. Отже, коротенькі відомості про мене. Мій нікнейм у Вікіпроєктах Мар'яна Сеньків. Я є членкинею віднедавна громадської організації Вікімедія Україна. Маю загалом понад 1900 редагувань. З моїх таких останніх досягнень, якими я пишаюсь, була локальною організаторкою Вікі-конференції в 2023 році в місті Комарно на Львівщині, і також брала участь у міжнародній конференції Вікімедія Центрально-Східна Європа у Тбілісі, про яку вже згадувала Оленка в своїй доповіді. Стосовно моєї роботи з Вікіпедії у Львівській політехніці, то я активно це впроваджую з 2021 року, звичайно, у співпраці з Вікімедія Україна. І, власне, спочатку це були здебільшого онлайн-заходи у 2021-2022 роках, але потім ми перейшли на офлайн. Здебільшого, хоча і зараз теж відбуваються в нас вебінари для студентів. Ви можете бачити тут перелік заходів, Вікі-заходів, які я організувала в 23-му і от уже в 24-му роках. Здебільшого це Вікі-тренінги, є також літня Вікі-школа для старшокласників, але на базі Львівської політехніки. До організації також були залучені інші викладачі нашої кафедри, і також місцеві вікіпедисти знані.
Також організувала вже в цьому році захід вікітренінг в рамках міжнародної кампанії One Leap, One Ref в науково-технічній бібліотеці. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви вмієте редагувати Вікіпедію і маєте бажання поділитися своїм досвідом, то це можна робити не тільки для студентів, не тільки для учнів шкіл, це можна робити також і для бібліотекарів, ну, тобто для різних підрозділів вашого університету, які зацікавлені в тому, щоб здобути певні знання і навички в редагуванні Вікіпедії. І тут я ще зауважу те, що ці заходи всі, бачите, вони створені як гіперпосилання, тобто ви можете натиснути, ну, я постараюсь надіслати цю презентацію, якщо буде потреба, ви можете натиснути на будь-який захід і перейти на, власне, сторінку. Я зазвичай ці сторінки створюю в просторі Вікімедіа Україна, ну, наприклад, та ж літня школа, ось. Я перейшла на її сторінку у Вікімедіа Україна. Бачите, ви можете користуватись, це дуже зручно. Тобто тут є вся інформація про цю школу, мета, навіщо вона була організована, також де це відбувалось, хто були координаторами, хто були лекторами, хто були слухачами. Є також програма розміщена у форматі таблиці. І також є, власне, нікнейми самих слухачів, самих учасників цієї школи, і також є їхні результати. До речі, пан Андрій Гриценко згадував про цю платформу, яка займається, ну, де можна відслідковувати внесок редагувань. Ось вона є. Вона називається Outreach Dashboard. Це є дуже дійсно хороша платформа. Я про неї ще згадаю трошки пізніше. Бачите, тут можна, Вибач, знаючи Мар'яна, нікнейми ми бачимо ваших. твою презентацію в PDF. Якщо ти показуєш щось інше, то не бачимо екрані. Ой, вибачте, дуже шкода. Я зараз просто на сайті. Давайте я спробую. Ми її бачимо, але слайдики не змінюються. Я зрозуміла. Зараз я спробую по-іншому це зробити. Вибачте, що забираю часу більше, ніж планувала. Ось. Зараз я перейшла на сторінку Вікішколи, так, яку я сама створювала в Вікімедіа Україна. Це не Вікіпедія, до речі, це зовсім інша платформа. Але тут якраз зазвичай розміщують інформацію про проведені заходи або про заплановані заходи. І бачите, тут вже є вся інформація. Сподіваюся, ви вже тепер бачите. Отже, Так, тепер бачу. так, координатори, лектори, слухачі, програма. Тобто, в нас, бачите, за днями було все заплановано так, щоб охопити максимум тем, максимум цікавого, що ми, як викладачі кафедри туризму, можемо дати дітям, які прийшли до нас зі шкіл, і так само наші досвідчені вікіпедисти, щоб вони максимально могли поділитися своїм досвідом. Тобто, наприклад, у нас цілий день був присвячений покращенню статей і створенню статей у Вікіпедії. Потім у нас був, наприклад, увесь день присвячений вікімандрам як одному з дуже важливих вікіпроєктів, які я використовую особисто, і взагалі в нас на кафедрі він досить популярний. Ну і так само вікісховище в нас було в окремий день. Про вікіпроєкти вже згадувала Оленка досить багато. Вони є дуже різні. Зараз я повернусь до своєї презентації. Так. Так. Отже, ну, щоб ви розуміли, для кожного такого заходу я створюю таку сторінку. Ну, не тільки я, зазвичай всі це роблять. Це дуже зручно, ви можете потім подивитися результати. Ага, я ще хотіла цю платформу показати, про яку я згадувала. Ще раз.
де можна відслідковувати внесок? Так, повертаюсь. Бачите, тут в мене є розділ відстежування результатів слухачів школи. Я натискаю на це посилання, і я зараз переходжу на Outreach Dashboard. Це така платформа, де можна дійсно дуже багато чого робити. Ну, зазвичай я сюди вношу інформацію про моїх учасників. Так, ось це учасники Вікішколи, їхні нікнейми. Звідси я можу взяти інформацію про те, що вони редагують, як вони редагують, скільки байтів інформації, скажімо, вони додали, які саме статті вони редагують, і так далі. Ну, тобто, тут можна робити ще більше, ніж те, що я вже роблю. Думаю, що якщо вас це зацікавить, то ви там знайдете всі ці інструменти, так, їх є набагато більше, ніж те, що я зараз називаю. Так, повертаюсь до презентації. Стосовно форматів використання Вікіпедії у навчанні, вони можуть бути дуже різні, все залежить від вашої ініціативності, від вашої креативності. Вікіпедія – це онлайн-енциклопедія, тому вибір завдань є дуже широкий, він є тематичний. Ви можете пропонувати студентам, в залежності від того, яку навчальну дисципліну ви викладаєте, відповідні завдання для того, щоб поглиблювати їхні знання з цих навчальних дисциплін. І, власне, у мене кожен захід, кожен вікі-захід, там завжди, якщо це вікі-тренінг для студентів, там завжди йдеться про те, які саме знання я хочу поглибити, з якої навчальної дисципліни. Наприклад, ну, оскільки ми кафедра туризму, я часто даю студентам завдання покращувати або створювати нові статті про туризм в певних країнах, ну, або про види туризму, інші важливі питання, які стосуються туризму, наприклад, впливи туризму, там, управління туризмом в різних країнах, тобто є таке. Існує стереотип, що це можуть робити тільки студенти очної форми навчання. Я тут не погоджуюся, я вже маю дуже успішний досвід залучення студентів заочної форми навчання. Я проводила для них вікі-тренінг, точніше, вебінар, бо вони в нас зараз навчаються виключно онлайн. Провела вебінар, пояснила, як працює Вікіпедія, дала конкретні завдання, студенти зареєструвалися у Вікіпедії, і протягом усього семестру, фактично, вони виконували оці завдання, які я їм дала, писали статті і покращували і вже існуючі статті у Вікіпедії. Це був дуже цікавий досвід. Це я вперше працювала зі студентами заочної форми навчання, але скажу, що він нічим не відрізняється від того досвіду, який я маю зі студентами очної форми навчання. Тобто ви можете по-різному формувати завдання для студентів і формати вибирати такі, які ви хочете. Тобто це може бути, наприклад, згадана мною вже Вікішкола або якийсь інший профорієнтаційний захід, так, тому що можна вважати цю Вікішколу профорієнтаційним заходом, оскільки ми працювали з школярами, з учнями, так, тобто ми фактично знайомили їх також із Львівською політехнікою, із кафедрою туризму, і зі спеціальністю туризм і рекреація. Тобто це є профорієнтація теж. Це можуть бути контрольні роботи, це можуть бути завдання безпосередньо під час занять, під час лабораторних чи практичних робіт, домашні завдання, звіти про краєзнавчу практику, якщо у вас така є. Ну і це може бути окремий тренінг-вебінар, якщо ви хочете його організувати і навчити студентів чогось нового. Власне, зараз я скажу, чого нового можна навчити. І от ще раз згадую про цю платформу, де можна цю всю інформацію відслідковувати дуже легко. Тобто це оцінювання і відслідковування внеску не є складним, коли ви працюєте з Вікіпедією. Це досить просто. Я тут ще виділила деякі переваги і виклики, з якими ви можете стикнутися. Тут частково буде повторення того, що вже говорили попередні спікери, але тим не менш,
Це моє таке суб'єктивне бачення. Отже, зручність оцінювання, це я вже сказала, урізноманітнювання цікавими завданнями. До речі, про віки мандри і те, які можна завдання там давати, я вже розповідала під час вебінару окремого, про який теж Оленка вже згадувала. Тобто ви можете подивитись і зрозуміти, які конкретно завдання там можна давати студентам. Поглиблення знань з навчальних дисциплін і комунікація. Це дуже важливо, тому що ви маєте можливість комунікувати з людьми, які мають набагато більший досвід редагування Вікіпедії, ніж ви, і ви самі в них вчитесь. Ну і, звичайно, ваші студенти теж мають можливість комунікувати з цими досвідченими вікіпедистами. Вони зазвичай всі дуже добрі, йдуть на комунікацію дуже легко, допомагають. Ну, принаймні, у мене так було. У мене не виникало жодних проблем. Завжди, якщо я маю якесь питання і звертаюся до когось з вікіспільноти, то дуже швидко отримую відповідь. Далі, виклики, з якими можна стикнутися. Ну, це більше зі сторони студентів. Участь лише заради оцінок, так, є таке, на жаль, дуже часто. Недостатня мотивація, щоб не припинити редагування після завершення семестру. На жаль, більшість студентів все-таки це роблять. Так, тому що це є завдання, не тому, що вони планують в майбутньому це продовжити, і тому, що це їм дуже цікаво, так, на жаль, але не завжди, тобто є винятки. Недотримання правил Вікіпедії, Оленка вже згадувала про правила Вікіпедії, вони дуже важливі, але, на жаль, часто студенти їх порушують, і, власне, для цього ми є, щоб слідкувати за цим, щоб вони їх дотримувались. Ну і часу, так, потрібно багато часу, щоб спілкуватися зі студентами, тому що, якщо, наприклад, студенти заочної форми навчання в мене працюють з Вікіпедією протягом всього семестру, це означає, що протягом всього семестру я маю бути з ними на зв'язку. Тобто я маю постійно відповідати на їхні запитання, які в них виникають, допомагати їм. Я залучаю, знову ж таки, і до цього процесу теж інших вікіпедистів, вони допомагають часто, якщо в них є вільний час. Ось, власне, допомагають слідкувати за тим, що пишуть студенти, як вони пишуть, і оцінювати теж допомагають. Переваги використання для студентів, які можуть бути, про них вже теж згадували, тобто це і критичне мислення, це корисність для суспільства, це участь в вікі-конкурсах, спільна робота над статтею. Спільна робота над статтею означає, що ви започатковуєте статтю, а хтось з досвідченіших вікіпедистів може її покращити якось. І стаття іноді після цих покращень виглядає, ну, прямо таки дуже добре, набагато краще, ніж вона була, коли ви її лише започаткували. Тобто це дійсно така спільна робота. Можливість писати про щось, що цікавить. В мене студенти зазвичай самі вибирають, наприклад, країну, з якою вони працювати у Вікіпедії. Ну, зазвичай вибір полягає в країні. Або вид туризму, з яким хочуть працювати, що їм дійсно найцікавіше. Робота з медіавіки, як вже казав Антон, це така, ну, такий ресурс, який часто зустрічається. Багато університетів, зокрема, теж його використовують. Навіть Львівська політехніка має свою окрему електронну енциклопедію, але це не Вікіпедія. Ось, про це треба пам'ятати. Але загалом принцип схожий. От всі сайти, які на цьому ресурсі побудовані, вони мають схожий принцип роботи, і студенти вчаться з ним працювати. Ну, також спілкування з вікіспільнотою, як я вже сказала, зокрема з запрошеними тренерами. Це завжди урізноманітнення того, що ми вже маємо. Студенти звикли спілкуватися тільки з викладачем, а тут вони мають можливість поспілкуватися з кимось з вікіспільноти. Можливо, це людина, яка нещодавно теж була студентом чи студенткою, так? Це цікаво завжди. Ну і сертифікати, сувеніри, так, це
Теж дуже важливо, це дуже мотивує студентів насправді, і вони завжди радіють цим таким нагородженням, які дає Вікімедіа Україна. А Вікімедіа Україна дуже щедра на сертифікати і сувеніри, це правда. Так, і я ще пропустила, здається, один слайд. Ось зазвичай ми працюємо у Вікіпедії, Вікімандрах, Вікіцитатах і Вікісховищі. Але є і інші, не менш цікаві Вікіпроєкти. Я б дуже хотіла, щоб ви звернули на них увагу. Зокрема, наприклад, Вікіджерела, Вікісловник. Це те, що вже розповідали мої колеги. Звертайте на них увагу, можливо, вони будуть вам навіть ближчі. Мається на увазі в межах тих дисциплін, які ви викладаєте, ніж Вікіпедія. Так, можливо, там буде зручніше вам. Ну, наприклад, Вікімандри, вони набагато простіші. Там немає таких вимог строгих, які є у Вікіпедії. І я, наприклад, завжди зі студентами першого курсу починаю з Вікімандрів, тому що там простіше для них. Вже потім, наприклад, на третьому курсі ми переходимо до Вікіпедії. Там уже все складніше і. Як ми вже казали, там є свої правила, дуже такі важливі. Ну, правила, звичайно, є і у Вікімандрах, але трішки не такі, там більше свободи, насправді, більше можливості писати з точки зору мандрівника, з власної точки зору. Вікіпедії не можна писати з власної точки зору. Завжди потрібно посилатись на джерела. Ось, здається, все. Вибачте, що забрала так багато часу у вас. Дякую вам за увагу. Дуже дякую за дуже цікаву розповідь. А зараз я ще попрошу нашого останнього учасника Дмитра Власенко розповісти про свій досвід. Всім доброго вечора. Мене звуть Дмитро Власенко. Я працюю викладачем в Харківському національному університеті, і специфіка, що я викладаю математику або інформатику. У Мар'яни був чудовий слайд, де вона робить селфі, а студенти на задньому фоні працюють над Вікіпедією. І це чудова ілюстрація того, що при правильній організації роботи можна залучати школярів, студентів і. Це відбувається доволі ефективно. Я хочу проілюструвати мінімальне завдання, яке може виконувати дитина. Це якщо дитина вміє читати окремі слова, то достатньо поставити програму, яка показує слово, дитина озвучує це слово, і далі аудіофайл завантажується автоматично. Таким чином, ну очевидно, що якщо розуміти, що можна робити у Вікі-проєктах, то ви завжди можете знайти відповідне завдання. Ну, в моєму прикладі, мабуть, найменше завдання, яке я давав студентам, це набирати приклади, які ми розбирали на практиці. Я хочу показати. Ну, от є такий проєкт Вікіпідручник, і в цьому проєкті, ну, от ми, я студентам давав якісь конкретні вправи, і потім просив, щоб вони ті вправи, які ми розібрали на лекції, щоб вони, не на лекції, вибачаюсь, на практиці, щоб вони їх набрали у вигляді, ну, просто набрали текст. Ну, от це виглядає приблизно таким чином. Ось тут розв'язувались справи на рекурсію. Ну, тобто є от якесь рівняння, і треба його розв'язати. Ну, давайте от розв'язання лінійних рівнянь, квадратних рівнянь, системи лінійних рівнянь і так далі. Тобто ми розібрали цей приклад на лекції, вони його набрали, ну, як змогли, і відповідно от вся робота. Тобто тут якби немає великого польоту фантазії. Ну, тут, наприклад, одну систему розв'язали, а другу систему вони можуть розв'язати самостійно і потім набрати текст. Так, ну, тут теж так само, от є приклад алгоритму, і є два приклади, щоб його розібрати. Якщо подивитись історію, то тут один студент, він зайшов анонімно, набрав його, і зайшов другий студент, він під своїм ніком, і додав ще один приклад. Тобто, в принципі, скажімо так, складність завдання, як на мене, ну, така, близька до мінімальної. Тобто ви підготуєте, ну, список, що ви хочете, і далі студенти можуть
це набрати. Єдина для вас складність – це все перевірити. Тобто скажімо так, ви можете не завжди перевіряти. Ну, якщо подивитись історію, то тут видно, що ось першого студента я перевірив, щось підправив, а другого студента я тут, мабуть, в нього було більш-менш все добре. Інші вікіпедисти зайшли і щось там зробили, якісь мілкі правки. І якби все добре. А навіть якщо при озвучуванні файлів буде завантажена неякісна озвучка, то потім хтось з вікіпедистів може послухати і скаже, цей файл не годиться, і номінує його, наприклад, на вилучення. Ну, але якщо ви не прослухаєте цей файл, то ви поставите бали за якусь не дуже якісну роботу. А якщо ми кажемо про переклад або написання статей, то зазвичай для студентів це вже більш складне завдання. І нам першому-другому курсі я б, скоріш, не рекомендував би це робити. А для студентів старших курсів або для магістрів це вже більш таке завдання, з яким вони можуть впоратись. Загалом у нас існує два варіанти залучення студентів до вікіпроєктів. Ну, це як і у Мар'яни, так і в мене. В університеті Каразіна є так звана міжфакультетська дисципліна, де можна, я запропонував конкретну тему, це редагування Вікіпедії, і цілий семестр ми зі студентами розбираємо, що таке Вікіпедія, вони виконують якісь нескладні вправи. Якщо ж це у вас не якийсь специфічний курс, да, то ви тоді можете пропонувати студентам або насправді в Вікіпедії і супутніх проєктів більш декілька десятків. Таким чином вам потрібно ознайомитись, зрозуміти, які є проєкти і де можуть бути корисні студенти, і залучити їх до роботи над Вікіпедією. Переклад статей, створення статей – це може бути складно, хоча зараз є доволі потужні інструменти для перекладу, можна виконувати. Також я студентам ще пропоную переклад зображень. Наприклад, зображення у векторному форматі, для таких зображень достатньо лише перекласти лише окремі слова. Тобто не потрібно все перемальовувати, а є інструменти, які перекладають окремі слова, і таким чином ви можете перекласти зображення з англійської мови на українську. З практичної точки зору, якщо ви наважитесь залучити студентам, то вам треба продумати, які ви будете давати їм завдання. Я рекомендую набрати невелику групу. Чому? Тому що вам потім потрібно буде перевіряти те, що вони зробили. І, як казала Мар'яна, їм потрібно, у них виникають питання, вони запитали, і вам доволі часто приходиться на них відповідати. Так що закладайте на це час і якісь моральні сили. Що ще можна додати? Стимул – це я не, оскільки в мене специфіка математика, комп'ютерні науки, то от якось мені не доводилось їх стимулювати у вигляді участі у конкурсів, але, можливо, в довгостроковій перспективі це має сенс. Я пропоную додаткові бали. Додаткові бали – це справа добровільна. І зазвичай більша проблема у слабких студентів. Чому? Тому що їм балів не вистачає, але і те, як вони роблять внесок, зазвичай це теж набагато гірше. Ви витратите там багато часу, ви скажете, це ви зробили не так, треба переробляти. Це ви зробили не так, переробіть це. Тобто співвідношення докладених зусиль і результату для слабких студентів може потребувати багато часу. Якщо ви можете спробувати залучати сильних студентів, теж запропонувати їм бали саме за те, що формули у Вікіпедії – це латех, техівські формули, дуже легко редагувати. Я можу показати. Тобто МЕС, єдине, що тут теги МЕС ідуть. В арфі і так далі. Тобто це в чистому вигляді латех. В – це посилання на Вікіпедію, на відповідну статтю у Вікіпедії і так далі. Ви розберетеся з Вікі текстом, і редагувати нескладно.
Ну, от приклад підручника. Я пробував декілька підручників. В принципі, студенти можуть набирати якусь теорію, от, але ну, теорія, вона, по суті, це статті у Вікіпедії. Також у мене є окрема сторінка, де я пропоную студентам вибирати теми ну, по розділам, в залежності від того, на який курс вони записані, і так далі. Ну, і вони тут можуть зайняти цю тему і далі створити відповідну статтю. Але ж я знову кажу, що добре, якщо ви знаєте, що ці студенти у вас будуть, наприклад, там на другому курсі, там на четвертому, а потім ще й прийдуть як магістри, тоді вони вже краще орієнтуються, і ці завдання є для них більш, ну, зрозумілими, і вони знають, що вони можуть отримати додаткові бали за Вікіпедію. Тобто ідея в тому, щоб намагатись залучити студентів, які ну, кращих студентів. Додаткові бали є для них стимулом. Ну, вони хочуть, щоб у них було, наприклад, не 85 балів, а 95, а ще краще 100. Чому? Тому що це впливає на стипендію. І ви можете казати, наприклад, якщо ви виконали там 3/4 всіх завдань, да, то ви тоді можете виконати не обов'язкове завдання, але це завдання вам дасть додаткові бали. І запропонувати завдання по Вікіпедії. І з цієї точки зору вони якраз будуть виконувати цю роботу більш якісно, ну і відповідно вам буде легше ними керувати. Ну, за великим рахунком, це, мабуть, все, що я хотів сказати зі свого досвіду. Питання, зауваження, пропозиції. Ну, в мене плюс тут є якісь на моїй сторінці. Я тут теж пододавав посилання на підручник там аналітична геометрія, розв'язник вправ. Ну і ще по прологу щось перекладали. Це все Вікібукс. От і тут є список. Я написав інструкції по покращенню статті, ну, все, щоб студенти читали. Ну, часто в чому проблема, що вони роблять зазвичай однотипні помилки, я даю однотипні рекомендації, і тому я тут от написав ці рекомендації, що я від них хочу, з ілюстраціями і так далі. Ви можете, наприклад, скористатися моєю сторінкою і запозичити їх тут. Ну, в вашому випадку, можливо, що в залежності від того, які завдання ви будете давати студентам, може бути інша специфіка. Посилання на список статей теж в мене тут знаходиться, можна його відкрити і побачити. Статті, ну, тут в мене є завдання на переклад. Я також пропоную їм завдання на перевірку статей. Ну, от в мене є список зображень, які потрібно перекласти. Ну, наприклад, ось цей малюнок. Зараз я вибачаюсь. Створити ВСВГ. В мене є предмет комп'ютерна графіка, і вони працюють з графічними редакторами. Цей малюнок пропонується перемалювати в формат СВГ. А ось цей малюнок, ну, він доволі примітивний. Його теж перемалювати і перекласти. Ну, мета-оптимізація, але мета-оптимайзер англійською написаний. От. Також у мене була ідея, щоб студенти якісь статті вичитували, і, наприклад, ви можете, ну, є список статей, от які вони можуть вичитувати. Як перше завдання, ви можете від них вимагати, щоб, ну, або декілька перших завдань, щоб вони робили правки в іншій статті і її покращували. От. Ну, от, за великим рахунком, так, це, мабуть, все. Питання, зауваження, коментарі. Дуже вам дякую. Да, Дуже дякую пожалуйста. всім, хто дуже дякую всім, хто долучився, хто розповів про свій досвід. Я не хочу вас дуже затримувати, я тільки хочу сказати. Я сподіваюся, ми вас не заплутали цим всім. І завтра, після цього вебінару, завтра я вам надішлю запис вебінару, плюс корисні посилання. Там буде моя адреса. І якщо ви хочете долучитись до освітньої програми Вікіпедія, просто напишіть мені відповідь на цю адресу, і ми з вами індивідуально підберемо, що підійде саме вашому вузу, в залежності від того, що ви викладаєте, для кого ви викладаєте, для яких курсів і так далі. От, просто ми з вами все це поговоримо, проговоримо, і сподіваюся, вам стане більш зрозуміло, і якщо у вас є якісь страхи, застереження стосовно цього, ми їх теж проговоримо.
і зможемо долучитись до освітньої програми. Тому, якщо у вас є сьогодні ще питання, задавайте, будь ласка, ми готові. А якщо нема питань, то я вам дуже дякую за сьогоднішній вечір. Дякую, що приділили час і змогли долучитись. Дуже дякую тим, хто сьогодні зміг виступити і розповісти про свій досвід. От. І ми тепер будемо на зв'язку. Я дам вам посилання, де ви зможете долучитись до наших соціальних мереж, до наших сторінок, і ви будете постійно в курсі наших заходів, того, що відбувається. І якщо захочете до освітньої програми, будь ласка, пишіть мені, і ми з вами придумаємо щось дуже класне, цікаве, щоб було. А чи буде сертифікат про цей захід? Там питання в чаті, так буде. Дякую. Буде десь тиждень-два. Дякуємо за можливість.